За словами жителя Волочиського району Олександра Семенова, добиратися до роботи під час відсутності електрички було досить складно. Я живу в Волочиському районі, звідти пустили електрички, звідти ні. Я навіть вам не скажу, як це тяжко добиратися, допустимо, з цієї пандемії. Я виходив, допустимо, на перехресток і ловив попутку, але не завжди вони там зупинялися. Пасажир Микола Назарчук розповідає, що при придбанні квитка на електричку ніяких проблем не виникало. Ажіотажу не буде, мабуть, тому що ще не всі люди знають, що електричка їде. В касах квитки взяти проблеми теж ніякої не составляли. У нас в вагоні сиділи, ну, може, чоловік 8, але всі були в масках. І в касі касир теж просив обов'язково вдівати маски. Провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту акціонерного товариства «Укрзалізниця» Владислав Бондар телефоном розповів про карантинний контроль при посадках пасажирів. На станціях початку формування поїзда та на станціях, де зупиняється взагалі поїзд, за винятком зупиночних пунктів, контроль буде здійснюватись посадочними бригадами по перевірці квитків спільно з працівниками воєнізованої охорони. Якщо поїзд зупиняється на зупинкових пунктах, де немає, допустимо, працівників залізниці, так як зупинкові пункти знаходяться в селах, у посадках, це покладається на працівників поїзних бригад, які обслуговуватимуть приміські електропоїзди. Владислав Бондар додає. Згідно вчорашньої вказівки Департаменту приміських пасажирських перевезень, рух електропоїздів буде здійснюватися згідно діючого розкладу щоденно. Отож, від сьогодні електропотяги Жмеринка-Гречани курсують за таким графіком. Відправляються зі Жмеринки о 5:10, 8:21 та о 17:36. Прибуває в Гречани о 7:39, 10:46 та о 19:58. У зворотньому напрямку відправляється з Гречан о 9:08, 17:14 та о 20:14. Прибуває до Жмеринки об 11:44, 19:49 та 23:14. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.